1 євро. Бачите? Це ще старого зразка. Карта ЄС, кожна країна окремо має кордони, розмеження між іншими країнами. На нових вже суцільна карта Західної Європи. Італійський євро, 2002 рік. Оця людина зображена в квадраті, здається, Да Вінчі. А може хтось інший, не пам'ятаю. Отакі от гроші, зірочки. Символ такий, скільки їх тут? Багато. 12, здається. Як 12 місяців.